Катерина Селецька зараз вивчає історію озера Жандарка. Ви запитаєте, де це? Катя, розкажи, де це озеро Жандарка? Це в ефірі. Привіт, Слава. Хочу сказати, що вихідними на озері Жандарка, де я зараз перебуваю в Дарницькому районі, все ж таки прибрали нарешті, оскільки місцеві давно шкодувалися, що тут було засмічене це озеро, самі ж накидали, самі шкодуються, ну, знаєш, як це буває, і нарешті тут стало чистенько. Хоча є поодинокі випадки, коли ще видно ось цей бруд, що зібрався тут від великого скупчення того, що лежало тут сміття довгий період часу, але приємно, що приходить весна і приходить ця чистота до нас в місто, що хочеться його прибирати, хочеться доводити до ладу, тому що, якщо ви пам'ятаєте, зараз такий період травневих свят розпочинається фактично на носі, всі готуються до Пасхи і, звичайно ж, всі намагаються виходити і прибирати свої оселі, прибирати своє місто, прибирати всі закуточки, які встигли забруднитися за зиму, а можливо залишилися трішечки нечистими ще з того року. І от озеро це стало якраз таким символом. Насправді дуже приємно, що тут нарешті вже чистенько, бо порівняно з тими горами, сміттями, що тут були раніше, із комунальними службами, які виносили просто разом з активістами ці мішки, пакати сміття на вихідних, то зараз от ситуація, можеш так подивитися, стати і потішити своє око такою красою. Я сподіваюся, нашим глядачам і тобі, Слава, це також припаде до душі, і ви більше не будете смітити, а будете все-таки надихати і тішитися такою гарною природою. Я впевнена, що, Слава, ти не смієш. Передаю тобі слово. Катя, дякую тобі. Наступного разу чекаю більш глибоке дослідження з берега, з дна озера Жандарка. Чи його почистили? Це теж важливо знати.